Що там? Хороша нарада, здорова. Робот. Хтось сидить, да? Я стою до сайту. Що там зроблене покажу. Це також. Ось так, да? Ось тут житок. Ось так. Пішли, може, треба. Пішли. Ти йому нічого не зробиш. Знаєш, треба на суші ловити, поки він не вскочив у нору. Вже як у нору вскочив, ти вже там не застанеш. Пішли, хай доганяй.